Тут треба все на схему дивитися і вишивати. 82-річна жителька села Правдівка Ярмолинецької селищної тергромади Неоніла Боричко вишиває, розповіла, картину пам'ятки історії. Її, як і інші свої роботи, хоче продати, аби допомогти ЗСУ. Я казала, що я гроші давати не буду, але тільки, щоб щось купити і відправити. Бо гроші таке, можуть піти по назначення, можуть десь заникати то його. А таке, якби купили щось, я знаю, що чи дрони, чи тепловізори, дивлюся по телевізорі, що вони в цьому ніби їм треба, то й потреба. Вишивальниця розповідає, як виникла ідея продавати картини. Той каже, що там плетуть якісь, той. Я думаю, на мене ж тільки багато тих картин, то ну на що ж воно має лежати, має то, як воно може якусь користь дати то його. Як воно, мене душа болить за то. Вишивкою Неоніла Боричко, пригадує, почала займатися в 65, коли залишила роботу зоотехніка. І все, як затягнуло мене, і я вже і по ночах, і то теж ось скільки, тако часом сама війду подивлюся, і мені не віриться, що я його робила стільки того. Усі роботи майстриня не рахувала та каже, має в творчому доробку, зокрема, понад 20 ікон, указує, яку вишила першою. Це Матір Божа, не уїдає мій цвіт, вона називається. Це католицька ікона. Неоніла Боричко розповіла, вишиває картини різної тематики. Що мені до душі? От вишила калину, вишила герб, думаю, буду продавати на продаж. Що мені до душі? Ось сподобалося, дуже шукала мальві. Знайшла. В нас дуже багато журналів. Журнали всі купляли Настуся, вишиванка. Сподобалася мені та дама. Зустріч під місяцем. З вовком зустрілася то його. Вишивальниця показує роботи, на яких чекає обрамлення. Одна з них із півоніями. Ну, воно мені гарне до душі, бо ж це таке, що росте на подвір'ю. Ця схема сподобалася, ти вішала. А це ікона. Це благовіщення, як Матір Божа почула, що вона вагітна, що то благовість їй прийшла. Неоніла Боричко каже, продовжить вишивати задля підтримки українських військових. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.